Ще рік тому тут був корівник. Нині ж це приміщення пустує. Громадське Волинь приїхало у Ружечинський район, щоб подивитися, як живуть волинські фермери. Починаємо з того, що купляємо всякі зламки, враховуючи те, що ми не встигаємо за знеціненням гривні, а наш хліб і продукція, яку ми виробляємо, вона продається і купляється за гривні, скажімо за таким. І основний наш грошовий еквівалент – це бумажні гроші. Не встигають за тим, що робиться в економіці і знеціненні. Тому ми купляємо всякі такі старі агрегати, трактора і все, і стараємося реставрувати, там далі побачити, для того, щоб можна було виконувати весь технологічний цикл, вирощувати, щоб служити. Далі ми побачимо, минулого року вигоріли повністю овочі, ми овочами потужно займалися, ми їх задискували, те, що залишки були, 4 місяці без води. Несли величезні втрати, і на відміну від польських наших сусідів, які отримали в минулому році за рахунок того, що був посушливий рік, великі компенсації від держави, ми нічого не отримали, і держава зробила вигляд, що це так нормально. Йдемо далі. Я так розумію, що вже там, коли ви знову виростете продукцію, цей склад знову буде заповнений. Питання в тому, чи ми її будемо вирощувати. У нас ж нема політики. Політики підтримки сільського господарства. Починаємо політику з того, що в Конституції Польщі написано, що основою польської держави є сімейна господарка. Сімейна господарка – основою польської держави. І вони від того відштовхуються. 3 дні назад біля Верховної Ради я питав селян сцени, питав дуже просту річ. Який нормальний селянин, працюючи на землі, буде продавати землю? Кажу, який нормальний прем'єр чи уряд, живучи в аграрній країні і управляючи аграрною країною, буде продавати землю? Нормальний господар, нормальний прем'єр, нормальний уряд весь, нормальна Верховна Рада в аграрній країні має торгувати зерном, має торгувати продуктами харчування. А земля має бути завжди оброблена гарно, до неї має бути гарне відношення. І тільки того, що землю можна продати один раз, назад її вони не куплять. І в цій країні. В країні війна, корупція тотальна, відсутність будь-якого правового нормального поля, ні суддів, ні прокуратури, нормально. Нічого абсолютно немає в цій країні. Всі це розуміють, всі це знають. Сьогодні селяни не отримують ніякої компенсації. Є там декілька програм, в основному це стосується крупнотоварних господарств, декілька програм. Те, що виділяється для особистих селянських господарств, там на осімніння корови, чи що, це такий піск, я кажу, десь когось утопаючи. Але сьогодні немає дотацій на гектар, те, що ми заставляємо владу зробити. Прямий податок, єдиний податок на один гектар землі. І якщо колись в державі будуть гроші, єдина дотація на гектар землі. Це виведе з ціні все землекористування. Багато людей цього не хочуть, хто має по 600 тисяч гектарів більше. А тому ми від асоціації фермерів кажуть, що це треба спростити і якось легально зробити, а не мутити. І не маючи дотації зараз селяни, я не закінчив думку. Тоді, коли агрохолдинги великі викуплять землю, а повірте, що на сьогоднішній день ситуація в селі така, що ще як минулого року десь 70% могли би зразу продати. Думаю, що на сьогодні 90% селян миттєво продадуть землю, земельний пай, якби пішов ринок землі. Чим це грозить? Там багато написано, що має право закон про обіг земель сільського господарського призначення і законопроект. От проти якого ми страйкували. Яценюк його подав в Верховну Раду. Якщо його проголосують, автоматично робить пуск з 1 січня 2017 року продаж землі. Це буде для країни смертний вирок для України. Тому що землю за ніч продадуть, так як в Литві, тільки продадуть не нашим фермерам, а підставним особам. І тоді ці підставні особи або ті люди, які мають величезні кошти, будуть цю ж землю цим же селянам, бо їсти ж треба кожен день, давати в оренду. Ми поставили перед собою мету таку. Ружичинський район, він такий цікавий, найбільше родинних ферм, де є 3 і більше коров. Найбільше, там десь до 600 таких офіційних сімей. Ми хочемо створити пілотний проєкт молочний кооператив, який об'єднає весь район. Але всі ці люди, які війдуть в молочний кооператив, автоматично, за їхнім бажанням, у нас майже всі мають ягідники, там по 10, 20, 40, по 5. В ягідному мають бути, в молочному мають бути обов'язково в зерновому кооперативі.
і овочевим. Тому що сіре, буре, малинове, я кажу, всяке вирощування овочі – це не цікаво. Треба вирощувати таку, кооператив має дбати про насінневу групу, тобто розробити, там мають бути хороші у нас менеджери, молоді люди, які мають тим займати знання ті кооперативу. Він має виростити хорошу товарну партію однотипної гарної продукції, якісної. І я казав, що тільки таким методом тоді можна разом впливати на наші урядові інституції, всі без винятку, міняти законодавство під ці кооперативи, щоб ці кооперативи могли торгувати. Тому що маленька людина не може утримувати державу. Не може, вона реально не може утримувати той дядько, який має там 20-30 соток, чи 40, чи навіть 2 гектари. Він є товаровиробником, а в законі у нас написано, що особисте селянське господарство не має права виробляти товарну сільгоспродукцію, а має право продати тільки її надлишки. Я питаю, знайдіть країну, в якій написали, селянин, ти не маєш права продавати, не має права мати на меті виробляти товарну продукцію, навіть в голові, в думці виробляти хліб, добре. А як селянину жити, як це його основний вид діяльності? Єдиний заробіток на рік. Я став підприємцем, сплачую єдиний соціальний внесок, єдиний податок, ми сплачуємо податок з доходів при виплаті орендної плати, там шалені гроші, ми окремо платимо земельний податок. Я за своїх хлопців плачу так само соціальний внесок, потім платимо податок з доходів фізичних осіб, військовий збір. Ми, коли починаємо все це платити, рахуємо навантаження, своїм товаришам порахували. Ну, в межах 2000 на гектар, а великі агрохолдинги 6 гривень на гектар. Це приміщення 2 роки назад було забите повністю продуктами харчування, які назбирали для військових частин і родин сімей військових, які виходили з Криму, для прикордонників, для нашої морської піхоти. Ми відправляли за тиждень по 60 тонн продуктів звідси. Тут не можна було пройти. Тобто воно виконує таку функцію і до війни, і до цивільного захисту. На селян. На нас так гарно влада зробила таку річ. На всіх, я не буду казати, що тільки селяни, міські люди на нас повісили війну. Я замість того, щоб нормально займатися там тракторами, своїм полем, я 2 роки своїми колегами займаємося градами нашими. Тому що коли перший раз я попав під щастя, це було ще кінець 2014 року був. Перший раз побачив, як що там робиться, що ці машини стоять, що не можуть прикрити, що рації кричать, хлопці нема кому прикрити, то вони, я зрозумів, що не можу, я з певних причин, там, в мене здоров'я не дуже сильне, не можу бути з хлопцями там в окопах постійно, але я можу зробити те, що ми робимо з нашою технікою. То ми брали, переписували, робили ревізію, які запчастини, що бракувало, брали кошти, торгували моркою, набивали, значить, машини цими запчастинами брали ремонт, їхали ремонтувати. Ми знали, що ми своїми руками захистимо якусь, ну, чиюсь дитину, чиюсь чоловіка, чиюсь брата. По сьогоднішній день це не залишаємо і будемо до кінця. Трагедія наша в тому, що в 2014 році, 27 березня, пан Яценюк подав зміни до податкового кодексу, вони були прийняті Верховною Радою, 100 разів підняв оцінку земель сільськогосподарського призначення під сільгосдворами. Що це означає? Я живу в Поліському районі, де не дуже багаті ґрунти, а туди далі взагалі полісся. Так під цим складом земля коштує до 500 тисяч гривень за 1 гектар. Що таке сільськогосподарський двір? Це корівники, яма для гною, гноєві ями, це площадка зернова, де використовується максимум 2 тижні на рік, де треба зерно перевіяти. Він написав дуже гарно там, що треба врятувати країну. Ми ремонтуємо гради, ми хоронимо хлопців, ми кормимо армію, ми чесно сплачуємо податки, за безцінь віддаємо хліб. І він придумав для того, щоб ми просто зникли звідси. Тому що реально заплатити таку суму, наприклад, 500 000 за те, що стоїть порожня бригада, ми не маємо за що купити худобу, бо знову ж за ті гроші відремонтували ті самі гради. І він нам придумує такий закон. А пан Торчино перед тим придумав його колега. Придумав ще цікавіший закон. На нього введений поки що мораторій, так як і на землю вони притримують. То скубнуть, то нашлють когось з перевіряючих. Знову.
податок на нерухомість. Ми порахували, що корівник, 100-метровий корівник, шириною 18 метрів, значить, він має коштувати, значить, податок на нерухомість і орендна плата під ним в межах 100 тисяч гривень на рік. Питання, а що там розводити? Ну хіба я, може, золотих фазанів? Але якщо там доїти корови і продавати по 2-3 гривні за літру молоко, яке собівартість, яку становить там від 6 до 12 гривень, в залежності, чим ти його кормиш, то питання в тому, де державна політика. Ми зараз знаходимося на одній з бригад, яка наочно, на якій наочно можна побачити результати аграрної політики нашої. Зокрема, є в кожній політиці якби прізвище. Арсеній Петрович в 2014 році, 27 березня, вніс зміни в податковий кодекс, підняв ціну цієї землі в 100 разів до 500 000 гривень за гектар і сказав 3% платити орендної плати. Дивіться, як селяни реагують по цих всіх приміщеннях, видно, як реагують. Тобто, ми засікали, один корівник зникає за 7 робочих днів. Але саме страшне, що селяни вдома з оцих корівників практично ніхто нічого не будує. Один дядько побудував курник, а один, вибачте, нужник. Чи є перспектива розвитку простих селян і куди їм дітися? Якщо ми скажемо про індустріалізацію, один великий John Deere, один посівний комплекс, і в цьому, біля цього села 1000 гектарів, то хватить тільки одного механізатора. А де діти 500 дворів з їхніми селянами, де вони зароблять кошти? Скажіть, ці корівники, вони скільки років назад тут були? Та це минулого року почали розбирати. Рік назад тут були корови, свині, справа в тому, що в цьому приміщенні зараз коні ще є. Ага. Розумієте? Оце був телятник, утеплений з подвійними стінами. Його минулого року розібрали. Це за 15-й рік розібрали. Потім далі ще свинарник був, його розібрали. Оце була конюшня. Це в минулому році теж розібрали. Оце приміщення корівник. Ми хотіли поставити туди худобу. Один зберегли, накрили. Оце приміщення було кормоцеху, теж його зберегли, трішки промурували. Але питання в тому, що якщо буде йти така політика і податкове навантаження, і орендна плата, податкове навантаження, хлопці не будуть прораховувати. Справа в тому, що ми працюємо на збиток. Хочеться працювати на цій землі, але ми вийшли під стіни парламенту, оце 3 дні назад вийшли з однією вимогою. Перше, зупинити розгляд, не допустити розгляду законопроекту і його голосування про обіг земель сільськогосподарського призначення. Далі проголосувати закон про єдиний податок на гектар землі. Такий прозорий, єдиний податок на гектар землі. Тобто, скільки маєш гектарів, стільки платиш, але щоб він був посильний. І більше, щоб селянин нічого не платив. Про родинну господарку, зрештою, єдиний термін сільгоспвиробник, щоб не було там приватний підприємець, фермерське господарство, особисте селянське господарство, товариство з обмеженою відповідальністю, намотили. Має бути так, як в нормальних країнах, в Польщі рольник, в Німеччині фермер. Всі, хто працюють на землі, вони в одному законодавчому полі. Цей корівник зробити дах. Дах, хоча б елементарні вікна, двері, тобто довести. Головне, щоб він не закапував, не розривав. На сьогоднішній день на нього треба 1 000 000 гривень. Тому що ціни настільки пішли. Коли ми ще пару років назад хватило би сюди там 150 тисяч гривень, тому що всі матеріали прирівнюються до долара. Якщо фермер, який тримає будь-яку, отримує будь-яку худобу, тваринництвом займається, від якої є там органічні відходи, тобто гній, він обов'язково за екологічними стандартами, за вимогами санстанції має мати гноєсховище. Виходячи з постанови Кабінету міністрів, тієї, що я говорив, 100 разів, яка 100 разів підняла оцінку землі сільськогосподарського призначення під сільгосдворами, то в цих сільськогосподарських споруд, в цих дворах знаходяться навіть отакі гноєві ями, гноєві сховища. Якщо його узаконити і легально його утримувати,
то дивіться, що тут робиться. Якщо не отримувати, фермери відмовляються, люди роблять з них отакі гарні. Скажіть людям, що ми дамо трактор, аби розсіяли по пасовищах селітру. Тримайтесь.